Соната номер 8 до мінор – одна з найвідоміших сонат Бетховена. Світ її знає під назвою «Патетична». І справді, характер твору, настрій абсолютно відповідає цьому визначенню. Твір присвячено князю Карлу фон Ліхновській, одному із основних меценатів Бетховена у Відні. І є в певній мірі етапним у творчості генія. Він написав сонату у 29-річному віці, і саме в цей час Бетховен починає відчувати перші ознаки глухоти. Твір на три частини. Виконує лауреат міжнародних конкурсів Андрій Луньов.